Наші забаганки чи Божі обіцянки? Роздуми над Словом Божим на понеділок 18-го звичайного тижня. Рік перший. Сини Ізраїля собі стали плакати. Хто, мовляв, дасть нам м'яса їсти? Пригадуємо собі рибу, що задарма їли в Єгипті, огірки, дині, пір, цибулю, часник. А тепер душа наша прагне. Нема нічогісінько, сама лише манна перед очима нашими. Була ж манна, наче коріандрове насіння, а колір її, як колір буелья. Народ розсипався і збирав її, і молов на жорнах або товк у ступах, та й варили її в горщиках і пекли пляцки. А на смак була вона, мов тістечко на олії. І коли вночі спадала роса на табір, то спадала на нього й манна. Вчув Мойсей, що народ плаче по сім'ях, кожен коло входу до свого шатра, і гнів Господній запалав вельми, то й стало йому прикро. І сказав Мойсей до Господа: «Чому вчинив ти таке своїм слугою? Чому не знайшов я ласки в очах у тебе, що он тягар усього цього народу звалив єси на мене? Чи то ж я зачав увесь той народ? Чи то ж я породив його, що ти мені кажеш, носи його, мовляв, на лоні в себе, як то нянька носить немовлятко, аж до землі, про яку ти клявся їхнім батькам? Звідкіль узяти мені м'яса, щоб нагодувати весь народ оцей? Ось вони з плачем насіли на мене, кажучи, дай нам м'яса їсти. Не під силу мені одному нести весь люд оцей. Занадто тяжкий він для мене. Якщо й далі так обходитимешся зо мною, то ліпше, молю, вбий мене, коли я знайшов ласку в твоїх очах, щоб я не бачив горя мого». Сини Ізраїля собі стали плакати. Хто, мовляв, дасть нам м'яса їсти? Пригадуємо собі рибу, що задарма їли в Єгипті, огірки, дині, пір, цибулю, часник. А тепер душа наша прагне, нема нічогісінько, сама лише манна перед нашими очима. І забагалося, і пригадали. Саме так починається сьогодні перше читання. Начебто неповинні слова, але наслідки були дуже вагомі. Потім довелося місяць їсти м'ясо. Вони зараз у пустелі і почали нарікати. Дуже швидко забули про райське життя в Єгипті. Запрягали єгиптяни синів Ізраїля до тяжких робіт, отруїли їхнє життя тяжкою працею на глинищах, і повелів фараон усьому народові своєму: усякого сина, що вродиться з євреїв, кидайте в річку, а кожну дочку лишайте живу. Ось таке романтичне і прекрасне життя мали. Забезпечене. Дуже короткою виявилася пам'ять. За кілька місяців забули 400 років рабства і те, як молили Бога витягнути їх із того пекла. Бо життям це важко назвати. Скоріше виживання або животіння. Цікаво, що коли Бог укладав союз з Авраамом і обіцяв сина, він також додав: «Знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами, і гнітитимуть їх 400 років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків у мирі, і тебе поховають у старості щасливій. А на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди». На той час навіть ще Ісаака не було. Він з'явиться через 25 років. Все, що мав Авраам – Божу обітницю. А що йому з неї? Він навіть сина не має. Які потомки? Господи, ти про що?
Але, як бачимо, Богу таки вдалося. І Ісаака дати, і Йосифа врятувати, і навіть вивести народ із рабства. Ось тільки Ізраїль це забув і перестав цінувати. Я запитала, чому? Можливо, тому, що мало цінуємо те, що нам дісталося в подарунок. Адже якщо пригадаємо, то всю чорну роботу в операції «Вихід» творив Бог. Може, якби Ізраїлю довелося попотіти, то цінували би можливість бути вільними. Так і в нашому житті. Замість зосередитися на подяці Богові, я висуваю йому претензії, що він знову щось наплутав і не так реалізує у моєму житті. Забуваю, що на місці Ісуса я мала висіти, і то він мене врятував. Все, що маю, це бути вільною, творити в житті, не ігнорувати ті натхнення, які шепочуть у моєму серці, не забивати їх тоннами страхів та не вбивати час в інтернеті або деінде. Просто перестати втікати від нього, бо тільки в ньому знайду справжню вільність. Бог має унікальний талант бачити можливості там, де інші їх не бачать. Так у Митареві він побачив людину, яка тепер євангеліст. У блудниці побачив вірність, потім стояла під Христом на Голготі. Ось і сьогодні апостоли бачать натовп голодних чоловіків, а Ісус у 5 хлібах бачить можливість нагодувати. Ось такий він Бог, оптиміст, який не зосереджується на наших обмеженостях, а прагне звернути наш погляд на його можливості, а в нього вони безмежні. І головне, він знає, як заспокоїти прагнення серця. Те, що мені і тобі дуже важко, а часами, може, неможливо. Адже тільки Бог знає причину і корені тієї спраги серця. Саме це він показав самарянці біля криниці, адже вона мала аж 6 чоловіків, і жоден не міг втамувати її спрагу. Отримавши воду від справжнього джерела, вона перестала шукати чоловіків, а навпаки, мала що дати іншим. Я вмираю, але Бог, напевно, навідається до вас і виведе вас із цього краю в край, що про нього клявся Авраамові, Ісаакові та Яковові. І взяв Йосиф у синів Ізраїля таку клятву. Як Бог навідається до вас, ви заберете звідси мої кості. От яка різниця, в якій землі лежати? Так чи інакше, за певний час усе перетвориться на порох. А може саме цим і відрізняється вільна людина, що прагне, аби навіть її порох лежав на вільній землі. Ми так часто звикаємо до обставин, які заганяють нас у рабство. Ми навіть можемо не помічати, що опинилися в рабстві. Нам здається, що це нормальне життя, адже всі навколо так живуть. А от Йосиф хотів, аби навіть його кістки не мали нічого спільного з рабством. У нашому нутрі містяться суперечливі прагнення. З одного боку, ми прагнемо вийти далі назустріч мріям та прагненням серця, а з іншого страх паралізує і нашіптує, а що люди скажуть? Ось так і живемо. А може спробувати зібрати, як Мойсей, близьких по духу людей, які підтримають або принаймні не осуджуватимуть, і зробити хоч крок назустріч Богові. Адже саме Він і вкладає в нас ті цікаві ідеї, які манять, але в які ми не віримо. Але Бог крізь віки промовляє сьогодні. А хіба рука Господня вкоротилась? Ось побачиш,
чи справдиться слово моє чи ні. Ось тільки кому вірю? Моїм забаганкам? Хочу тут і тепер? Чи тим Божим обітницям, які Бог давно, немов ті хліби, десь глибоко приховав у моєму серці? Чи я взагалі знайшов ці хліби? Може, варто сьогодні їх знайти і принести до Ісуса на розмову? І хто зна, скільки назбираєш повних кошиків плодів? Яких? Придивися, що там у серці сховане і так давно тебе манить у мандрівку. І може, варто замість того, щоб нарікати і прагнути чогось, чого тут немає, придивитися і подякувати Богові за його віру в тебе і мене. Бо саме нарікання призвело до того, що юдеї, вибрані, хоч і вийшли з Єгипту, та в обіцяну землю не ввійшли. Увійшли ті, хто вірив у Божі обітниці та його можливості. Як саме Бог це робить? Не знаю. Але 5 тисяч чоловіка він зміг нагодувати. І для 600 тисяч знайшов м'ясо на пустелі. То чи не зможе він і твоє життя перемінити? Чи віриш у це? Або, може, як Ізраїль, прагнеш повернутися туди, де колись мені так добре було? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.